Це батьки вийшли через те, що землю під їхніми школами поступово відбирають вже декілька років. Ми знайшли зв'язок між людиною, яка була директором департаменту гуманітарного, який за це відповідає, на фірми якої її родичі оформлені ці фірми, які віджимають власне землю у цих батьків під їх школами. Громадський активіст з Дніпра Артем Романюков став одним із перших випускників магістерської програми з публічного управління та адміністрування. Найголовніше, в чому мені допомогло навчання в УКУ, це повірити, що в Україні багато є ще людей, які дуже налаштовані на зміни. Я познайомився, по-перше, із моїми одногрупниками, серед яких є просто видатні люди, є і ветерани, які після війни з важкими пораненнями, але зібралися докупи і почали фактично нове життя. УКУ – це такий острівець Європи на території України, де, в принципі, атмосфера тебе змушує діяти іноді навіть так, як тобі може бути невластиво.